мистер зачастил. Привет, друзья. Позавчера приехали, прилетели из Дубая. А сегодня уже летаем в Анталию, а вернее в Сиде. За 2 недели 4 перелета на самолет. 15 тысяч километров. Хочу вам сказать, я за эти 2 недели ни разу не ездил ни на троллейбусе, ни на трамвае, даже, не дай бог, ни на маршрутке, как мы ее называем, труповозка. Исключительно самолеты, Mercedes GL500, электромобили, такси и так далее. Короче, друзья, мы в Анталии. Не верите? Смотрите, нас уже ждут. Великие дела. Погнали, а то я уже кушать хочу, я еще не завтракал. До свидания. Опять? Да. Ты ж позавчера только приехал. До свидания, любимая Одесса. До свидания. Что ты говорите? Не нужен нам берег турецкий, да? Но мы сейчас посмотрим, что от него там осталось. Может и понравится. Погнали. Не надо. Зеленый червячок, что ли? Шварц, команда курит, нервно курит в стороне. Это Одесса, детка. Вот он. Аэропорт. Стою у трапа самолета. Так это он, Азор Эйр. Азор, да? Да.
Красавец какой, смотри. Цветастый такой. It's me. Виходів кожен має табло вихід. Світлові смуги на підлозі вказують напрямок до виходів у темряві. Виходи знаходяться два в носовій частині літака, ліворуч та праворуч, чотири на крило, два ліворуч та два праворуч, а також два виходи по ставій частині літака, ліворуч та праворуч. Будь ласка, слідкуйте, щоб проходи до них були вільними. На цей aircraft has air маски будуть подані автоматично з панелі над вашим кріслом. Потягніть маску донизу, притисніть її до обличчя так, щоб вона закривала ніс та рот. Закріпіть її за допомогою еластичної стрічки та нормально дихайте. Якщо подорожуєте з дитиною, спочатку надіньте маску на себе. Рятувальний жилет знаходиться під вашим кріслом. На вимогу екіпажу дістаньте його та одягніть через голову. Ремені жилету застебніть або зав'яжіть спереду під жилетом, щільно затягнувши на талію. На кожному жилеті є ліхтарик. Щоб надути жилет, різко потягніть за червоні пластини під жилетом. Також жилет можна надути через клапани. Щоб залишити літак якомога швидше, не надувайте жилет у салоні. The life vest is under your seat. On the matter, the vest out, put on over your head. Ух! О, плавненько, хорошо. Я там наша хатиночка. Твой дом видно как на ладони. Сияют купола. Сейчас и мой балкон видно, вот это там. Купола сияют. Хорошо видно, туда дальше. О, залив. Праздничка. Да мы так близко до моря, оказывается. О, мыс, 16-я фонтана. Толику топору привет. Шикаря. Все поступай, туда, сюда, все по нарам. О, царское село, поля орошения. Купола, купола. Царское село рядом с очистными сооружениями. Самое крутое, самый крутой район. Буксир подходит. Вылечел, скорее всего, будет загонять. И еще одно. Туда, а он обратно, уже домой.